Випили ввечері, вранці за кермом ліпше не сідайте. Працівники ДАІ полюють на нетверезих водіїв, адже з 1 січня розпочали профілактичну операцію «П'яний за кермом – злочинець». Якщо інспектор відчує від вас хоча б найменший запах алкоголю, неодмінно повезе на освідчення і у випадку позитивного результату теста складе адмінпротокол. У період з 1 по 16 січня 2011 року відділом Держатоінспекції в Рівненській області проводяться оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «П'яний водій-злочинець». Основною метою даних заходів є виявлення водіїв, які керують транспортними засобами, перебуваючи в стані сп'яніння. З початку нового року працівниками Держатоінспекції було виявлено 87 водіїв, які керували автомобілями в нетверезому стані.